Вітаю глядачів на ТВ. Сьогодні в нашій студії Олексій Рябчин, народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Пане Олексію, я вас вітаю. Доброго. З якою метою ви сьогодні на Сумщині? Сьогодні на Сумщині дуже потужний десант фракції «Батьківщини», 5 народних депутатів, я з моїми колегами Владом Бухарєвим, який є мажоритарником з Лебединщини, Борис Іванович Тарасюк, Іван Крулько, Сергій Євтушок. Ми приїхали для того, щоб, по-перше, привітати дітей сумських з Лебединщини, дітей з Святим Миколаєм. Це була дуже приємна така річ. А інше – це провести наради з лідерами Сумщини для того, щоб зрозуміти соціально-економічне становище, для того, щоб можна було допомагати їх вирішувати у Верховній Раді. Я з Донеччини сам, на жаль, мій регіон зараз окупований, зараз у нас є війна, ми знаємо, як дуже гарно, дуже потужно воює сумська артилерійська бригада, без якої просто неможливо було б воювати. Тому для мене Сумщина, і візит сюди для того, щоб подивитися і дізнатися на власні очі, було дуже важливим. А власне ситуація в країні, як ви її оцінюєте? Тому що в Києві зараз люди збираються на Майдан, різні причини, але людей багато на Майдані. Що відбувається в країні? Зараз, знаєте, такі протестні настрої, які попереджують і кажуть владі, змінюйте курс країн. Людям вже дуже важко жити. Чи можуть впливати на цю ситуацію народні депутати? А як? Звісно, ми впливаємо, тому що від народного депутата залежить, навіть я до вас прийшов, і я намагаюся вплинути на ситуацію, і сподіваюся, що влада буде чути не тільки мене, а я приїхав сюди, поспілкувався з людьми, і я можу прийти і сказати і прем'єр-міністру, і президенту, якщо він захоче почути про ті речі, не які я вигадав, а від спілкування з людьми, від спілкування з енергетиками, від спілкування з вчителями, спілкування з батьками. І дуже хочеться, щоб курс цієї країни був змінений, тому що нам в Україні хочеться жити, щоб люди жили в нормальних умовах, в нормальному добробуті, так, як вони заслуговують. А стосовно протестів, у Франції 100 тисяч людей виходять проти трудового кодексу, який прийняв Макрон. В Німеччині протестують авіадиспетчери, в Іспанії. Тобто протест – це ознака демократичної країни. У нас європейська країна, ми намагаємося будувати європейську країну, хоча і оці загрози авторитарності, коли влада застосовує якісь там політичні репресії, коли влада будує таку силову махину, від якої ми здихалися, я перепрошую за непарламентський сленг, з Януковичем, і зараз воно якось повертається. От проти цього люди якраз і відчувають, що вони не хочуть такого, не хочуть, щоб воно завжди поверталося, як воно було. Саме тому і намагаємося впливати на цю ситуацію. Влада не просто протестів боїться, влада боїться і висловлювання у Фейсбуці. Тому що ми бачимо, як там моніторять і як запускають ботів. Якщо ти пишеш якийсь опозиційний такий пост, ти бачиш, як до тебе набігають і кажуть, ні, в нас президент гарний, не розкачуйте країни, ви рука Кремля. Тобто влада дуже боїться цих протестних настроїв, тому вона дуже-дуже прислугається. І я знаю, що люди повинні не мовчати і боротися. Тому що якщо ти не борешся, якщо ти не виборюєш своє право на ту філософію країни… Відкрита позиція формує, власне, громадянське суспільство. І влада повинна навчатися вести діалог. А не просто робити, як їй завгодно. Пане Олексію, державний бюджет на 2018 рік. Нечувано рано прийняла його Верховна Рада в цьому році. І що з цього? Але ваша фракція за нього не голосувала. Поясніть вашу позицію, чому ви не підтримали головний документ країни, чи він не збалансований, чи якісь інші причини того, що Батьківщина не проголосувала. Бюджет голосується у двох випадках. Перше, якщо ти є владою і ти поділяєш курс, владний курс, тому ти за нього голосуєш для того, щоб дати дорогу урядовим якимсь ідеям, пропозиціям, тому що це дійсно фінансовий документ країни, по яким вона повинна жити. Або там є в цьому бюджеті твій інтерес. Або ти вибив гроші на соцекономрозвиток свого регіону. Або якісь там корупційні. Тобто, якщо і там є твій власний інтерес, ми не підтримуємо, як Батьківщина, курс цієї держави, і ми не вибиваємо жодних там якихось корупційних історій. Як ви знаєте, там радикальна партія, в них пожежні машини, там зараз пожежні гелікоптери. Чому гелікоптери, а не, не знаю, швидкі допомоги? Тобто, от коли там є якась корупційна ланка, за неї голосується. Батьківщина не вибиває собі, ми не приймаємо участі у цій корупції, у цьому дерибані, який є. І ми не підтримуємо курс цієї влади, яка веде країну до зубожіння. Тому ми намагаємося пропонувати альтернативу. А що ви пропонували у своєму варіанті? Чи врахована хоч одна поправка? В нас фактично був написаний альтернативний бюджет, однак жодної нашої поправки, які системні, вони не були підтримані. Наприклад, я, як людина, яка професійно займається енергозбереженням, я закладав дуже велику кількість коштів на енергозбереження. Не на субсидії, не на проїдання,
А на енергозбереження, тому що коли ти зменшуєш споживання енергії, люди платять менше, їм платіжка менше приходить. Люди у більш затишних умовах, і, до речі, з міським головою сьогодні, з паном Лисенко, якраз це питання обговорював, запитував, які програми енергозбереження у Сумах реалізуються. Він мені сказав, що є програма 60 на 40, що люди можуть брати співфінансування, і міська влада буде давати. Вони, як мені запевнив пан мер, виграли гранти з Європейським інвестиційним банком і отеплюють садочки, школи, лікарні. І це дуже добре, тому що це дозволить споживати менш. Однак давайте подумаємо, що влада збільшила платіжки, збільшила рахунки, збільшила тарифи, а сама влада енергонеефективна. Тому що влітку приходить цей податковець або, я не знаю, там працівник прокуратури, ввечері йому жарко, він залишає кондиціонер включеним, і щоб вранці прийти в таку, знаєте, дуже, дуже гарну атмосферу собі. От хто дбає, щоб влада була енергоощадна, а це гроші платників податків. Лампочки енергонеощадливі, а це все кошти платників податків. Зараз, знаєте, це дуже популярно біткоїни, а це потребує дуже велику кількість електроенергії. Так от прям роблять оці біткоін-ферми, щоб генерувати ці гроші для себе в державних установах, тому що безкоштовна електроенергія. І оці ці, коли влада енергонеефективна, вона змушує людей платити більше, мені здається, що це несправедливо. І саме за це і не голосував за цей бюджет, тому що влада продовжує 60 мільярдів на субсидії і десь там додали, правда, там трошечки почули, там було 800 мільйонів, додали ще там 1,5 чи 1,6 мільярда на енергозбереження, однак це капля в морі, на жаль. З 1 січня 2018 року кожен будинок зобов'язаний бути оснащений загальнобудинковим лічильником, комерційний облік так званий. Да? Люди зараз дуже протестують, виходять, перекривають дороги. Наскільки це питання дійсно гостре для всієї України, як можна його вирішити? У мене є це звернення Сумської міської ради, я його навмисно в Суми з собою взяв. І Верховна Рада відреагувала, і комітет також відреагував на це. І цього тижня в Верховній Раді буде голосуватися законопроект, який, ну я сподіваюся, він вирішить цю ситуацію. Він продовжить термін оснащення індивідуальними лічильниками з 2018 року до 2021, тому що постачальна компанія за законом зараз повинна просто призупинити постачання газу з 1 січня. Тому ми намагаємося відтермінувати ці речі. А також ми зобов'язуємо облгази встановлювати саме індивідуальні лічильники. А якщо загальнобудинкові лічильники, то тільки якщо є з цього дозвіл людей, які там живуть. І мені здається, що це нормальна, природня, здрава річ. Логіка цього законопроекту, який розроблявся, вона була правильною. Кожен повинен платити облік за те, що він спожив. Так. Тут але я перепрошую, тому що нам приходили в комітет і казали, ой, ви знаєте, в мене маленька кухня, я не хочу цього лічильника, я перепрошую. Кожен повинен платити за те, що він спожив. Це філософія. Не за якісь там міфічні квадратні метри, або не за сусіда, який там самогонку варить, а ви за нього сплачуєте. Це неправильно. Кожен повинен платити за те, що споживає. Однак, коли ми подавали такі правки, як «Батьківщина» до другого читання, колеги нас не почули. Я не знаю, можливо, за ними якісь там газові монополісти стоять, і вони намагалися щось зробити. Ну, це, певно, лобі було. Я не знаю, що там було за лобі, однак я навіть як автор законопроекту з першого читання, я за друге читання не голосував за законопроект в цілому, тому що правильна філософія, яку зараз ми будемо якраз і доголосовувати, вона не була врахована. От мені просто, я не знаю, чому не дослухалися до фракції «Батьківщини». Можливо, ми опозиційна фракція, однак ми професійно працюємо. І зараз буде доголосовуватися те, що ми пропонували ще півроку тому, а не було б такої напруги у людей. І люди би нормально б зустрічали б Новий рік. Чи зміниться якість освіти в Україні? Давайте не будемо торкатись цього конфлікту, а чи зміниться якість освіти і чи є там ваші пропозиції, чи вони враховані в цьому законі? Я можу сказати, для цього закону я дійсно дотичен. По-перше, я є кандидатом економічних наук, доцент Донецького національного університету, який переїхав з Донецька окупованого до Вінниці. Я дбаю про 17 приміщених вищих навчальних закладів, які з Донецька, з Луганська, з Криму переїхали, і намагаюся дбати про тих студентів і викладачів, які обрали Україну та волю та свободу, щоб вони розвивалися. Також я батько двох дітей. Я розумію, що вони саме по цьому закону будуть навчатися. Я дуже хочу, щоб вони отримали якісну європейську освіту. Питання не в самому законі, який гарний, який напрацьовувався і в який були почути всі найгарніші пропозиції. Питання для мене стоїть в тому, хто буде навчати наших дітей. Щоб ти не написав у цьому законі, у цьому папірці,
все буде залежати від імплементації, від того викладача, від того наскільки вони сприймуть і зрозуміють. Наскільки вони сприймуть, зрозуміють, наскільки вони будуть мотивовані. Тому що коли, ну я перепрошую, я поважаю наших військових, я поважаю наші правоохоронні органи. Коли правоохоронні органи отримують по 10, по 15, по 20 тисяч гривень, коли вчитель отримує 3, 4, 5, на кого піде вчитися студент талановитий? Він піде вчитися на правоохоронця, тому що там є більше можливості реалізувати себе. І хто піде вчитися на вчителів? Хоча по всій Європі, я навчався там, і я знаю, ситуація інша. Це одна з найпрестижніших професій, наприклад, пенсійної реформи. Там є логіка, да, щоб люди, які все життя працювали, вони отримали більшу пенсію. Люди, які не працювали з певних причин, вони отримували не так велику, ну, не таку велику пенсію, як ті люди, які платили, платили внески. Однак, коли йдеться про, наприклад, вимоги МВФ, коли навіть МВФ не сприймає цю реформу, коли ми, як опозиційна фракція, вносимо дуже велику кількість поправок до цих законопроєктів, вони сприймаються більшість, а потім ти з людьми спілкуєшся, а вони, кожен друге звернення, яке я зараз отримую, це прохання повпливати на цей пенсійний фонд, щоб їм перерахували правильну пенсію. Тому що людям обіцяли по 1000, по 1,5, по 2000 гривень. І нове розчарування. А дали по 200, по 300, там по 100. Ми розуміємо, що треба робити з медициною. Ми ходимо в ті ж самі заклади, наші батьки ходять в ті ж самі заклади, діти роблять щеплення. Ми бачимо, що є проблеми. Питання, чи той варіант, який був запропонований, вирішить ту ситуацію з країною, чи не вирішить? І якщо б та команда, яка зараз при владі, вона спромоглася, щоб доказати, я не знаю, реформувала маленьку якусь частинку, там, я не знаю, швидку допомогу, щоб вона краще, скоріше доїжджала, якісь машини вони б спромоглися взяти, закупити. Чи вони показали, що вони здатні оце, ну, якусь маленьку зміну зробити? Тоді можна було б довіра до імплементації. А зараз щось змінили, забрали гроші з регіонів, створили великий фонд. І чи зміниться на краще, є дуже великі, ну, в мене великі сумніви саме в спроможності цієї команди зробити ці зміни, тому що коли ти спілкуєшся з медиками, вони не розуміють цих змін. А все залежить від імплементації. На жаль, не тільки від тих законів, які приймає чи не приймає Верховна Рада. Банал. Так реформи не робиться, так реформи не комунікуються. Треба думати про людей, любити людей. І я думаю, від цього буде залежати успіх будь-яких змін в країні. На Сумщині, зокрема, відбудуться вибори до Чупахівської громади. І за результатами реєстрації Батьківщина висунула кандидатів на всіх округах. Як ви оцінюєте шанси колег? Я можу сказати, що це вже четвертий, п'ятий вибори, серія виборів, які проходять в країні, децентралізація так звана. І всі ці раунди Батьківщина виграє. Якщо брати по відсотку від всіх політичних сил, ми набираємо десь 30-35%. Це величезна довіра. І коли ти їздиш по всій країні, спілкуєшся з людьми, які підтримують тебе, ну я розумію, це велика довіра, але і велика відповідальність. Голосуйте, приходьте, обирайте, а потім контролюйте кожного, за кого ви віддали свій голос. Дякую вам за участь вам в нашому ефірі, за цікаві відповіді. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в студії телеканалу ОТВ працював Олексій Рябчин, народний депутат України від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Дякуємо за увагу, залишайтесь на нашому телеканалі.